Вулицю Провулок та проїзд Гайдара перейменували на честь активного учасника повстанського руху в Україні Якова Гальчевського. Колишня Фурманова тепер носить ім'я талановитої акторки та співачки Катерини Рубчакової, а вулицю Дмитрова назвали на честь подільського письменника Миколи Трублаїні. У Хмельницькому з'явились Малиновий та Калиновий провулки. Саме так перейменували провулки Піонерський та Свердлова. Примакова відтепер стала Староміською, а вулиця Комунарів – вулицею Героїв Крут. Що саме такі пропозиції були на засіданні комісії. Інших пропозицій щодо назв вулиць під час громадського обговорення не надходило. І в нас, мешканці міста і тих вулиць, які будуть перейменовуватися, чомусь не вносять свої пропозиції. Є пропозиції або ми за, або ми проти такої назви. Боятись перейменування вулиць не варто, запевняють міські обранці. В документах на житло хмельничанам нічого примусово змінювати не доведеться, переконує представник топономічної комісії міської ради Володимир Швець. Та пояснює, перереєстрацію мешканці перейменованих вулиць повинні проходити, до прикладу, під час заміни паспорта, оновлення фотокарток чи ж зміни прізвища. До того ж, такі процедури безкоштовні. Мешканці цих вулиць, які вже перейменовані або які мають перейменовуватися, про те, що їм доведеться нести певні витрати навіть у 1000 гривень. Ніяких витрат громадянин нести не повинен. Він може свої документи і буде змінювати лише у тому випадку, коли це треба буде зробити йому самому. Наприклад, він хоче продати квартиру або він зробив реконструкцію своєї квартири чи перепланування і буде змінювати технічний паспорт. От на цьому етапі йому внесуть нову назву вулиці. Спеціально брати документи, бігти кудись, витрачати кошти не потрібно. Та хоч вулиці і перейменували, однак таблички з новими назвами на будинках так і не з'явились. Зате з міських фасадів зникли меморіальні дошки з написами про комуністичних діячів та події радянської доби. Побачити їх, однак, може кожен охочий і зараз на своїй рідній експозиції в музеї історії міста. Пам'ятні дошки були перенесені до музею історії міста Хмельницького. Це питання обговорювали з громадою міста. Ми їх отримали і зробили міні-експозицію «Декомунізація» для того, щоб населення нашого міста, гості могли побачити те, що було в нашому місті.